Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 400 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про військову техніку, будемо говорити про розробки, про ракетні і авіаційні удари. На зв'язку з нами заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Давайте почнемо з подій суботи. Зранку була ракетна атака, повітряна тривога оголошувалася, потім був відбій, а потім знову ще одна повітряна тривога, загроза балістики. Знову почали писати, що росіяни нібито збираються запускати оцей їхній «Орешник» або ж «Кедр». Ну і моніторингові канали, принаймні деякі писали, що росіяни, можливо, запускали ще один «Орешник», але його доля невідома, а 2 тижні тому ще повідомляли про якусь невдалу спробу. Що відбувається з цим «Орешником»? Що ви про це думаєте? Чи це росіяни імітують для того, щоб переполохати українських громадян? Як ви це оцінюєте? Давайте почнемо з того, що, безумовно, Росія хоче завдати удару, повторного удару саме таким засобом враження, які вони зробили. Таке видовищне відео вийшло в Дніпрі. І, безумовно, вони будуть намагатися це зробити. Але знов-таки повернемось до більшості невдалих розробок Росії. Та ж сама ракета «Сармат» досі на озброєнні, купа разів випробування провалилися. Тому, в принципі, цілком ймовірно, що щось не так з цим «Орешником». Для того, щоб зрозуміти, чи насправді можуть бути проблеми у росіян, ну давайте почнемо з того, що ми бачимо, наприклад, за останні масовані обстріли були ракети Х-101 зі старими радянськими двигунами від ракет Х-55. Тобто це показує певну проблематику. Знов-таки, треба зрозуміти, що Росія суттєво залежна від західних компонентів. З урахуванням того, якщо вони хотіли зробити якусь міжконтинентальну балістичну ракету на малу відстань, зрозуміло, що вони використовували старі радянські елементи, поєднали, можливо, з якимись західними компонентами, але не все працює одразу вже, треба це зрозуміти, тому що треба зробити велику кількість прорахунків, треба зробити якісний аналіз. І факт першого запуску, який був начебто вдалий для росіян, знов-таки він був вдалий для росіян, якщо казати про взагалі ракетну галузі використання даного типу засобу враження, то він був невдалий. Підтверджує те, що все ж таки є певна проблематика. У росіян все одно є певна проблематика. Тоді давайте до казанських подій. Уже навіть у Центрі протидії дезінформації висловилися про цей феномен дронів, які легко долають у понад 1000 кілометрів відстані, як, наприклад, з Казанню. Там, щоправда, я напередодні бачив кілька таких, іронічних, звісно, але таких трошки постів про те, що люди пошкодували. Така хороша штука, український безпілотник, а врізався в якийсь там житловий будинок. Можливо, це його заспуфили. Жаль, що не долетів туди, куди треба. Але куди треба, виявляється, теж долетів. Причому вже повідомлялося про детонацію на місцевому пороховому заводі. І ця детонація тривала доволі довго. Що ви бачите за цією історією? От в Центрі протидії дезінформації пишуть, що їм уже просто не вистачає навіть об'єктового ППО для того, щоб прикрити свої об'єкти. Як ви це оцінюєте? Давайте почнемо з того, що Росія на початок повномасштабного вторгнення могла закрити лише 40% своїх стратегічно важливих об'єктів. Зрозуміло, що з розгортанням повномасштабного вторгнення більшість систем протиповітряної оборони переїхали до України, де активно знищується, тому що лише там за кінець 23-й, 24-й рік лише в тимчасово окупованому Криму було знищено близько 5 систем С-400. Додатково можна сказати про 900 систем протиповітряної оборони, які були знищені за весь час повномасштабного вторгнення. Тобто це вказує про суттєві втрати по системах протидії. Щодо наявних систем, залишених в Російській Федерації, знову-таки давайте повернемось до того, що найбільш укріпленими залишається, це я постійно наголошую, і Москва, і Ленинградська область. Чому? Тому що там є
певні стратегічні об'єкти важливі для Російської Федерації, теж саме тактичне ракетне вооруження під Московном Корольова, теж самий Чкаловський аеродром, де знаходиться більшість літаків, на якому, якщо що, будуть тікати російська верхівка, і так далі. Додатково треба зазначити, що велика кількість підприємств, які виробляють ті ж самі безпілотники. Повертаючись до основного питання, знов таки треба зрозуміти, що насправді ми бачили активні удари з боку України протягом цього року, і більшість перехоплень – це спроба стрілецькою зброєю перехопити наші безпілотники. Так, були випадки застосування панцирів або там більш класичних систем протиповітряної оборони, але знов таки повертаємось, це була Московська або Ленинградська область. В тому ж самому Ставослейці, коли був напад нашими безпілотниками, перехоплення відбувалося за рахунок стрілецької зброї при наявної системі С-400, яка стоїть на аеродромі, навіть з урахуванням того, що в той С-400 була РЛС «Падльот», яка бачила би безпілотники. Щодо Казані, тут насправді слушно було би зауважити, що є 3 вагомі цілі на території Казані. Це пороховий завод, це завод, який виробляє двигуни до гелікоптерів, і це Казанський авіаційний завод, який ремонтує, в принципі, літаки Ту-160 і Ту-22 М3, а також планувався до виробів цивільних літаків Ту-214. І насправді тут слушно було би порадити росіянам не заважати нашим дронам для того, щоб вони долітали до цілей, тому що, в принципі, можливий вплив спуфінгу, спроба перехопити ці дрони призвела до того, що вони попадали в цивільні будинки. Але, тим не менш, психологічний тиск був на рівні, і я думаю, що це якісне перенесення безпосередньо їхньої улюбленої СВО на територію Російської Федерації. Сьогодні вночі «Оріол» і знову нафтобаза «Сталевий кінь», яка була вже атакована 14 числа, тобто якраз через 8 днів, да, значить, відповідно, удар номер 2. Це тому, що була дорозвідка, з вашої точки зору, і вирішили, що там ще не все погоріло, що мало би погоріти. Ну і знову ж таки, якщо туди вже прилітало, у росіян не було там чим захистити цю базу, чи вони були переконані, що двічі в одне й те саме місце не прилетить? Я думаю, російську логіку не треба досліджувати, тому що вона крива і незрозуміла, і немає якихось там реально цікавих ідей. Але стосовно того, чому ми б'ємо по нафтобазах, ми розуміємо, що більшість палива, яке постачається на лінію боєзіткнення, більшість ракетного палива, іншого засобів, які допомагають воювати, виробляються саме або зберігаються саме на таких підприємствах. Слушно було би зауважити, що насправді Росія намагається створювати захист на своїх таких підприємствах. Ми бачимо натягнуті сітки, інші засоби фізичного захисту. Але тим не менш, для цього ми почали виходити в реактивну галузь, тобто ми кажемо про створення реактивних дронів або реактивних крилатих ракет з реактивною тягою, що дозволить нам все ж таки вирішувати ту проблематику, яку створює Російська Федерація. Окей, власне, про реактивну тягу на минулому тижні, точніше, на тижні, який закінчується, було повідомлення від директора компанії PBS Group Павела Чехала. Значить, це чеське підприємство, і, значить, і вони спільно з українським якимось підприємством, яке не називають, сказали, що завершили розробку реактивного двигуна для дронів і запустили його, ймовірно, у виробництво. Початок серійного виробництва очікується в першій половині 25-го року. Спершу йдеться про десятки одиниць на рік з подальшим виходом на планові обсяги у сотні одиниць. Про реактивну тягу для дронів ви вже трошечки говорили. Десятки одиниць на рік з подальшим виходом на сотні. Це просто тому, що ракетні двигуни, реактивні двигуни – це не дуже проста річ, і вони так довго виробляються. Чому так повільно? Чи це тільки мені здається, що воно повільно?
Ну насправді є потреба в реалізації проекту, і зрозуміло, що якщо б було б вдосталь замовників для цих так мовити двигунів, ми б казали про те, щоб виробництво розгорталося набагато швидше. Але знов таки повернемось, тут не проблема в створенні, тут проблема в розгортанні виробництва самого безпосередньо, тому що в принципі Україна теж спроможні випускати реактивні двигуни для крилатих ракет. Але на це треба теж потужне фінансування і спроба все ж таки масштабувати це виробництво. Але я би зазначив, що насправді дуже круто, що це сумісне підприємство з європейськими країнами. Тобто це певний трансфер технологій, який дозволить нам все ж таки розсередоточити свої потужності виробничі, тому що за останній час навіть з власних джерел безпеки ми бачимо активну зацікавленість Російською Федерацією з розвитку Російської Федерації підприємств українських, які займаються вироботком або з створенням зброї. Це показує на те, що Росія розуміє, що потужності українського ВПК стають значно більше, і, мабуть, вже не так страшні західні партнери, які можуть допомогти зброю, а страшно виробництво в Україні, тому що західні партнери в будь-якому випадку зможуть допомогти не зброєю, так грошима. А от тим паче, що є заморожена актив Російської Федерації. А от український ВПК насправді масштабується, і це серйозна проблема для Росії. Зрозуміло, що вони будуть зараз намагатися створювати певні проблематики, створювати певні інформаційні впливи для того, щоб пошкоджити цю галузь. Але я маю надію, що держава витримає цей удар. Добре, власне, про міждержавне співробітництво. Я неодноразово чув, що якраз там представники оборонно-промислових підприємств Заходу, вони з великою радістю взяли би ідеї, які розроблені тут в Україні, якісь прототипи, якісь вироби вже, які можна пускати в серію, але, щоб імпортувати їх до себе і уже, якщо треба, то виробляти там. Тобто, коли від України не експорт якихось виробів, чи технологій, а експорт просто мізків. Отут Україна має якось захищатися, чи навпаки треба там демонструвати максимальну відкритість, і от хто хоче заходити сюди, хто хоче спільні підприємства, тут випускати, там випускати. Чи є тут якась межа з вашої точки зору? З моєї точки зору треба все робити в Україні. Зрозуміло, що потрібен трансфер технології. Ми можемо казати про створення, наприклад, як з'явилось той ж самий Storm Shadow або Taurus, тобто коли декілька держав залучені до створення таких ракет. Але тим не менш, знов таки зауважимо, що є потреба реалізації всіх цих проєктів на території України. Чому? Тому що в подальшому це стане основним рушієм наповнення економіки України, якщо це запрацює так, як треба. Тому саме я постійно наголошую про зміни законодавчі, які б дозволили би західним компаніям більш впевнено відчувати себе на території України, більш захищено. Тобто ми кажемо про розподіл ризиків між державою і приватним сектором, який може запропонувати, наприклад, сумісне виробництво якихось продуктів. Знову таки, повернемо до того, що так, є певні напрацювання, ми бачимо, там деякі компанії заходять в Україну, але знов таки це відбувається за рахунок підтримки певних державних інституцій. А ми кажемо про створення законодавчої норми, яка би зрівняла можливості для більшості компаній скористатися захистом від держави. Тобто не на рівні телефонного права, а на рівні безпосередньо робочих законодавчих інструментів. Все ці можливості належать і є в руках депутатів, тому я думаю, що про це треба наголошувати, з цим треба працювати. Добре, давайте тепер про ще одну історію, і вона стосується навіть повітряних сил. Видання Guardian пише і знову піднімає питання браку людей в Збройних силах України. Тобто людей бракує, людей не вистачає. Акцентують у виданні на небажанні українського керівництва мобілізувати молодших, більш молодих. І згадують факт, що Генштаб наказав повітряним силам направити своїх солдат на фронт як піхоту, тому що там критичний дефіцит людей. В Генштабі відреагували, пишуть, що військовослужбовців зі складу підрозділів повітряних сил ЗСУ справді перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей, але це не стосується фахових спеціалістів ППО, які забезпечують захист українського неба. Вкотре питання мобілізаційного віку, поширення,
активізації цієї самої мобілізації, бо людей справді не вистачає. Ми пам'ятаємо і там пост керівниці медичної служби УЛЬФ в батальйоні Вовки да Вінчі, де вона каже: ну слухайте, у нас завтра будуть уже медиків в піхоту, значить, в штурмовики переводити, тому що піхоти не вистачає, а значить, ну, не потрібні ті, хто буде рятувати цих самих піхотинців. Ну, тобто, проблема серйозна. Що ви думаєте взагалі? А вона може вирішуватися якось? Ну, давайте почнемо з того, що цю проблему треба було вирішувати, мабуть, починаючи з 2004 року, коли кожна влада, яка приходила до вулиці Банкової і там осідала, обіцяла створити професійну армію. Тобто, насправді, проблеми йдуть глибоко корнем далеко, і навіть з 2014 року не було жодного спроби зробити можливості для того, щоб наповнити сили оборони, правильно сформувати резерв і зробити додаткові ресурси для того, щоб на випадок, от як сталося з повномасштабним вторгненням, можна було зібрати потрібну кількість сил оборони. Насправді людей не вистачає. Давайте будемо відверті, більшість військових підрозділів на 30% лише укомплектована, коли ворог укомплектований на 95-98%. І це є проблема. Також є проблема в тому, що сприйняття лінії бойового зіткнення – це штурмовик, тобто це ти обов'язково потрапиш в окоп. І це теж гра інформаційна з боку нашого ворога. Давайте подивимося, як сама влада поплюжила сприйняття захисту держави, коли постійно показували, скільки людей там намагаються втекти через Тісу. Так само, як і більшість телеграм-каналів, які споплюжують щодо бусифікації і інших інформаційних наративів, які вливаються в українські спільноти. Насправді треба створювати системи і можливості щодо рекрутингу, дуже правильного рекрутингу, тому що додатково треба казати про збільшення можливостей, тому що ми бачимо певну проблематику, відсутність, ми бачимо постійно збори військових або волонтерів на дрони, на знаряддя військове, на тепловізори, на ночне бачення і інші засоби. Тобто насправді ми бачимо нестачу великої кількості високотехнологічних компонентів на лінії бойового зіткнення. І все це негативно грає на створенні можливостей для того, щоб наповнити сили оборони України. Тим паче більше мене дивує спроба деяких депутатів і спроба деяких інформаційних джерел створювати наратив щодо 18-річних. Насправді не буде такого, я більш ніж впевнений, тому що Захід каже не про зменшення призовного віку, а про створення реальних умов, при яких би люди могли піти служити в Збройних силах України і захищати державу. Ну так, просто з цим трошечки не допрацьовували, і мені здається, що тут частина провини полягає не лише на владі, тому що новини, наприклад, чи ті ж самі інформаційні агенції, про ухилянтів якихось, про тих, хто намагається втекти через Тису, про них справді повідомляють. При цьому не повідомляють про сотні тих, хто спокійно підготувався, пройшов навіть якісь курси і пішов до конкретного підрозділу, бо це не хайп, бо це не трагедія, бо це не, це не збере лайків. Можливо, ми всі надто лайкозалежні. Насправді так, клікабельність – це наша проблематика, і я би сказав що у нас є насправді дуже цікаве рішення, які пропонуються приватними компаніями. Якщо ми кажемо, наприклад, що є приватні компанії, які можуть навчити вас стріляти з будь-якої зброї, і це без використання патронів або засобів ураження. Це віртуальні можливості, але вони доточені реальністю повністю, і після цього ви будете готові. Тобто ви можете звернутися до такої компанії, пройти навчання. Ви можете звернутися і піти навчитися літати на FPV-дроні чи на розвідувальному дроні. Тобто зараз є купа інструментів. Я постійно наголошую на тому, що міські ради повинні створювати резерви або захочих створювати мобільні групи, які б допомагали б вночі чергувати і перехоплювати безкінечну кількість безпілотників, які використовуються. У нас є окрема проблематика що стосується пілотів. Давайте почнемо з того, що постійно, коли мені запитують, коли відкриють аеропорти, я кажу, а нащо вам це треба? Кажуть, для того, щоб можна було літати. Але ніхто не думає про тих людей, які працювали в аеропортах, які виконували інженерне або були пілотами, які втрачають свої допуски, тому що вони щорічно повинні бути підтверджені.
не можуть використовувати, не можуть працювати по своєму фаху. І тут можна було би створити певний резерв з льотного складу, який би дозволив нам би, наприклад, в подальшому цим пілотам навчитися на літаках, винищувачах західного зразка працювати, і це було б резервом пілотів, які би створили би ми самостійно. Тому тут насправді є низка питань, які треба реалізовувати. Не треба хайпувати на цій темі, треба робити реальні умови, тому що насправді жодного вдалого законодавчої норми за весь час повномасштабного вторгнення щодо призову не було зроблено. Тобто більшість законів, які були прийняті, вони були порізані і витягнуті важливі статті, що навпаки робили їх не гарним інструментом, а навпаки забивали черговий гвоздь, цвяху, кришку труни. Тому тут треба зрозуміти насправді, що ми потерпаємо від реальних потреб зміни, і як і хто їх зробить, поки що насправді мало цього бачимо. Тому що якщо ми кажемо про виробничі потужності наших компаній, то тут приватний бізнес самостійно регулює і намагається вижити в цих умовах. Якщо ми кажемо про це, то тут насправді державі треба взятися за це питання і все ж таки довести його до ладу, і не ховатися від відповідальності, напевно. Тому що це якраз те, на що дуже багато нарікають. Дуже дякую вам за розмову, за ваші роз'яснення. Заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку, шановні. Коротка пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.